вечеряли. Затоптали василини, тарабуйні трави. Затоптали, тара-тай-тай, хлопці кучеряві. Всім добрий ранок. День починається з того, що шурую. Раніше б я сказала вклеювати фото в паспорт, але зараз я йду переробляти паспорт, тому що 45. Як гарно бузок квітне. Ой. Я так принервничала в ЦНАПі, в паспортному столі, що зараз розкажу, але прийшла купити щось поїсти. Купила в магазині булки, салату. Зараз буду їсти. На сьогодні бабка з дідом. Ввечері. У нас тут внучок спить. Молоді батьки пішли у справах. Я зараз поїм, розкажу, що перенервничала. Аж на голову давить. Треба пігулку пити, бо на вечір розгуляються. Я вже відчуваю, я вже знаю, в мене оце так. Все, я оставляю. Приєдналася Вікторія, ми ще ходимо з малючком, чекаємо Яну. Чекаємо мамулю. Десь вона має прийти зараз. Ми до вечора збираємось, знаєте? Всі збираємось потихеньку, великий табунок. Зараз ще в сільпо за продуктами і потім додому. Ми вдома. Втомлені і щасливі. Так, грію їжу. Десись, дякую тобі за кухню. Доставай рис. Ага, балалайка. Гасно, чути? А? Гасно, чути. А ти їв? Я їв. Молодець. Так, молоденьку капусточку оставь на этом, бо я буду... Ти, звісно, молодець. Що? Так, її обрав, залишай. Ага. Кукурудза, солодка. Ага. Втомились трошки, але довольні, і з внучиком нанянькались, і Мішка з Яною зробили свої всі справи, бо в них завтра фотосесія, то треба було і одяг підшукати. Ну, в общем, як завжди, у молоді справ багато, слава Богу, що... Можемо допомогти. Це на винесе сміття, я тебе благаю. Просто так, що мені це не подобається. Ні. Ну, будь ласка. Ні. Будь ласка. Ні. Будь ласка. Не хочу. А треба. Не треба. А прийдеться. Диви його скільки. Скільки? Багатенько. Скільки? По 5. Да. Вон там, і вон то, і от тут. Тут. Да, да. Воно... Ти заходиш, ти не чуєш, що мені? Давай, синок. Ні. Прошвернюся, шагом находиш. Я і так можу. Всім доброго ранку. Не знаю, яке число, не знаю, який день. Четверг. Я на роботі. Настрій жахливий. Фізичний стан такий самий. Сил нема. Що робити, не розумієш. З чим це пов'язано? З тим, що працюєш, знаєте, щоб на хліб було. На хліб. Наїсти, якісь такі цілі, як раніше, відпочити, ще там щось не ставиш вже. А одяг мені не цікавий, всякі прикраси не цікаві, тому якось 3 дні я просто в не дуже хорошому стані, настроєнні, тому нічого й не знімаю. Зараз приведу себе до ладу, плюс-мінус, вип'ю чайку, а взагалі-то чекаю клієнтку. Приготувала собі комплект заплестись, але не заплітаюсь, тому що роблю паспорт. Паспорт я не зробила, тому що із-за окупованої території не підтягується моє громадянство. Я отримувала громадянство в Луганській області, а ця територія окупована з 14-го року. І, звісно ж, коли заходять варвари Росії... Коротше, українці розуміють, росіянці пішли нахрін. Не підтягується моє громадянство, я з цього приводу дуже засмучена. Зараз думаю, що робити вже 3 дні, як краще поступити і що краще зробити. Відкриваються двері, заходить моя доця, каже, доставочка.
Лати или мангомерку, или манат? Не знаю. Наверное, лати, бо в мене обессилие якесь, грустинка. Тільки що казала, що не знаю, що з паспортом робити, з громадянством. І за цього настрій 3 дні просто в хламіду. Ну що, я привела себе плюс-мінус в приємний вигляд, щоб приємно було дивитися. Доченька вже побіжала, бо від бій тривоги вона на навчання. Я чекаю вже дівчинку і готую тут для волосячка всякі прикраси, тому що вона буде робити манікюр і заплітати такі акцентні косички. Чи зніму, чи не зніму. Я відпрацювала, заплела і 3 косички дівчинці. Точкові манікюра наробила. Шурую в магаз. Але якось так вийшло, що доця мене нагрузила купою свого гардероба половину, і тепер я несу. Все, до свидання. На вулиці така теплинь. Доця думала, що мене будуть забирати на машині. Каже, я тобі оставлю куртку. Мене ніхто не забирає. І я сама все це волочу. Сьогодні день донечки, то я забігла в магаз, купила зелену туш доці і зелені тіні. Такі там новенькі. Думаю, їй сподобається. Вона так любить оці всі блестяшки, перламутр. Порадую кицюню. Приїхала відзняти кікімор. Треба відзняти трошки кікімор. Тому зараз будемо знімати. І тут фастикси. На фастикси. А це на рушить? Це на, так. Да. Фастикси. Шукаєш таку штуку і сюди вдягаєш. Ага. Вставай, іди. І ляж, ляж. Зараз я ще буду йти, коли скажу, тоді встанеш. Знімаємо. Можна собі і отмітила. Ну, не можна. Можна я буду, як хочу? Спасибо. Ні, не можна. Блін, чи зможемо будемо обклеювати двері? Дай Бог нам не посратись. Гарненько. Двері зробили, поклеїли, підлампічили. Прям, даже прям очень-очень. Я поклеїла табличку, щілина поклеїть. Так, я відпрацювала даже на сьогодні. Такі гарні тюльпанчики тут, оці гострокуті прям. Цей рудий, такий класний. Взагалі. І тут така прям доріжка. Вони вже відцвітають, але цей алий чи рожевий. Прям гарні, дуже гарні. Додому топаю пішочком. Тому що розумію, що треба спалювати хоч якось трохи калорій. То якщо є можливість, шурую пішком. Важко, капець, оце жарабасіна, блін, ну нічого. Знаєте, я вмію адекватно і об'єктивно приймати данность. А данность такова, що хатуночка набрала багато зайвих кілограмів. І тепер просто спалює міг. Зараз камера розрядиться, пішла я додому. Чи там з гадеці їй треба моєю розібратися, щось вона тянеться, не знаю. Всім доброго раночку. Чи дня, гарним людям гарного дня. Бузок квітне, вже пахне, мабуть. Зараз понюхаю. Ні, не пахне. Походу, сонячна сторона пахне. Я шарую на роботу, знову пішочком. Погодка хороша, то чого не вийти. Почали трохи танути кілограми, ну як кілограми, грами, але, звісно ж, дуже хочеться, щоб по одягу вже, я окуляри вдягну, хочеться, щоб вже по одягу відчувалося мінус, але ще, звісно ж, нічого не відчувається, і ще я знаю себе, що коли в мене 70+, перші 2-3 кілограми тануть швидко, а потім я застріваю, і от тоді саме головне не здатись. А взагалі пішочком дуже добре так пройти, звісно ж, якщо є час. Там пташка співає, там квіточка росте.
там вже бузок квітне, скоро липа розквітне. І оці аромати, які ти вдихаєш, красоту, яку ти дивишся очима, це все потрібно душі. Бо я щось, дивіться, як гарно. Бо я щось за тижні-два дуже розтільопала сама себе. Ого, любі друзі, навіть втомилась. Але це добре, тому що хоча б ходити. Треба хоча б ходити. Знаєте, я раніше до зарядки відносилась дуже скептично. Тому що коли тобі 20, 25, 30, якщо чесно, навіть 35, такий бодряк і та зарядка, як до сраки дверці. А зараз, ну, тобто, щоб збодритися, треба зарядку робити хвилин 20 плюс. А зараз, коли тобі водички хочу, а зараз, коли тобі 45, ну, не тобі, а мені, вам не знаю скільки. То, якщо чесно, я ж встала зранку, я навіть зробила зарядку. Ну, як зарядка. Три рази прес, п'ять разів прес качнула і п'ять разів якісь там повороти. Але я вам скажу, це дуже здорово бодріть, тому що ти встав, попив водички, зробив зарядку, помив голову там. Я відпрацювала. І зараз піду з доцею в магазин, вона подивиться футболки, подивиться джинси, може купи, може ні. Щось я змерзла. Закриваю вікно. Якщо чесно, трошки зла. Де ви там попали? Якщо чесно, трошки зла, тому що мала Вікторія вийти з дому ще годину назад. Вона годину просто збиралась, і мені це не поняти, не зрозуміти. Я зла, вже година пройшла. Для мене час це цінний, тому що їде чоловік, син. Блін, не можу, волосся відросло не так. Вони їдуть, мені треба приготувати їсти. Ну, там я нуля готує мішки, я маю приготувати просто, бо чоловік приїде голодний. Вони з 4 ранку поїхали. І кажу, Вікусь, якби я знала, що ти годину будеш збиратися, я, по-перше, не відміняла б клієнтку, бо і клієнтку я перенесла на інший день, і їй зручніше, так і мені. А по-друге, кажу, Киця, треба вміти розраховувати час і розумітись, чи ти 10 хвилин збираєшся, чи годину. Бо я по собі сужу, я збираюся, наприклад, 10 хвилин. Доця збирається довше. Добренько, допиваю чай та виходжу, мені здається, на вулиці тепліше, ніж тут. Треба орхідеї мені позносити, бо горять листя, і купити пленку. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз напишу список того, що мені треба. Кохана, прекрасно. Я виріжу. Зустрілися вже з доцею, шуруєм дивитись одяг. Вона дивитись, я составляю компанію. Позаду мене ви наблюдаєте щасливу людину, яка за свої кошти купила одяг собі. Тепер без грошей. Я вже вдома, в мене шкварчить, смажиться, вариться, париться, я готую жаркоє. Я настільки втомлена, сил нема. Але знаєте, можна відпахати на роботі і 5, і 6 клієнтів, і вони є такі, якісь легкі бувають, а можна двох і просто вимотатись. І я зараз поясню, в чому справа. Я все ж таки зніму це відео, про що мовчать майстри. Звісно, що і клієнти мовчать, і таке відео можна зняти. Зніму. Але от про що мовчать майстри? Чому буває важко психологічно? Розумієте? От є такі клієнти, це, скоріше за все, такий типаж клієнтів. Він самий важкий, вважається. Це коли клієнт живе в своїй квартирі, ну, в своєму житлі. Вже все, всі проблеми, мені кажуть, рішені, коли ти живеш в своєму домі. Коли ти... загубити думку. Клієнт живе в своєму житлі. Зачастую є транспорт. Далі. Клієнт зробив вії. Не знаю, може і там плакався, але вії зробив. Курить цигарки, вартість яких 80-100 гривень і пачка на 2 дні. Зробив губи.
якось лікував зуби, вдягнений, взутий, не босий, голий. Але чомусь, коли йде на манікюр, саме тут закінчуються гроші і починається: ой, блін, так важко жити, грошей нема. І іноді не цураються спитати, чи можна в борг, чи можна до вечора. Я не знаю, як у людей до вечора появляться гроші, зарплата, не зарплата. Якщо до вечора, то чого не завтра? Давайте я вас запишу на завтра. Візьміть хліба в магазині завтра, не сьогодні. І я так теряюсь, я іноді до сльоз, мені себе буває жалко, я думаю, неужели зі мною так можна? Ну, тобто жінка живе в своєму будинку. Да, вона виховує сама дитину, але вона живе в своєму будинку. В неї нарощені вії, в неї татуаж на губи, на міжвійка, брові. Доглянуте волосся, ну, тобто, взута вона. Вона взута, знаєте, не взуттєвий бум там за 800 гривень, а там кожані кросовки. І саме на манікюрі починаються проблеми у людей. Чого? А знаєте чого? Я вам поясню. Того, що манікюр – це процедура, яку клієнт отримує на своїх очах. Тобто він бачить, що йому роблять. І, звісно, як у кожної людини починає спрацьовувати, особливо, якщо люди такі, трошки, може, жадничають, спрацьовує. Та що тут робити? Я й сама б це змогла. Але чогось вони не сіли і не роблять. А от вії не нарощуються на очах. Людина, клієнт нічого не бачить, що там роблять. Зуби, коли ремонтуються, там не видно. Губи коляться. Волосся, коли робиться, і клієнт сидить там біля дзеркала, і то він не бачить, що там, в принципі, особо роблять. І я прям фізично втомлююсь, коли отак от. Коротше, відео бути, прям отдельно заведу этот. Как это называется? Болталки будут. И буду там про все. Про виховання дітей. Мамські сльози. Про що мовчать майстри. Про що мовчать клієнти ж, звісно, можна. Там можна нормально розгулятися. Теми брати. А ви мені підкажете, які будемо брати теми і спілкуватися. Давайте. Кидайте прямо під цим відео теми, про які робити болтологічні відео. Прикольно це, звісно, робити прямі ефіри, щоб, знаєте, людина пише коментари, ти одразу його коментуєш. А ще прикол, мені на ютубі, я зрозуміла, чому нравились раніше прямі ефіри більше, ніж в тіктокі. Тому що прямо в ютубі людина пише комент. Цей комент, по-перше, не залишається назавжди, він потім щезне. По-друге, цей комент можна написати весь, а в тіктокі ограничене кількість. І по-третє, можна відразу відповісти, да? А коли ти в тіктокі сидиш в прямому ефірі, там вічно задалбуєшся, пишеш комент, все, кількість слів перевищена. І треба двома частинками, а це не дуже зручно. Треба робити прямі ефіри на ютубі. Да? Втомилась, а ще голодна. Булки, дивіться. Стоять булки, я їх не їм. Тримаюся. Чай зробила з апельсином. Дуже подобається зараз чай з апельсином. Це, мабуть, в холодну пору року моє улюблене. Чай з апельсином холодний. Піду на стадіон ходити. Я вже сьогодні виходила 8 тисяч кроків. Це добре, тому що я десь 200 калорій вже спалила. Я рахую калорії, я просто знаю, що рахувати калорії і фізнагрузки – це важливо. Я думаю, буде результат, як завжди у мене, знаєте, зараз за неділю, за місяць у мене буде результат класний, мені би потім не сорватися. Мене чогось… От кого наскільки вистачає, коли ви скидуєте вагу? Напишіть, дівчата. Бо мене вистачає на місяць. Місяць я прям умнічка-разумнічка. Через місяць, все, по-перше, через місяць в мене стає стоп, ну, тобто, відкату нема, все, просто стоп. А по-друге,
Я за місяць так вже і зголадиваюсь, і втомлююсь. І плюс я ж бачу результати, в мене завжди оце говорить, так, панти, я що, не похудею? Зараз я денечок пару на розслабоні, а потім похудею. Коротше, в ітогі я починаю, а набирається, що воно те, що ти за місяць скидував, за три дні. Тупо за три дні. Я пам'ятаю, якось так я похудала була, а потім до нас, то ми до Ларіси, то Ларіса до нас. І я реально говорю, блін, Лорік, я за три дні гулянки набрала все. А, це був Новий рік, потім ми десь пересіклись. Кажу, за три дні гулянки набрала все, що скидувала місяць.